Напередодні приблизно о півдні російські ракети вчергове атакували місто. Бухало, бухало, бухало. Та й все. Що, страшно? Страшно, звичайно, страшно. То не є неприємно, я не знаю для чого. Тут ніхто не воює, ніхто не знає, яка причина, що так ненавидіти людей. Три російські ракети знову влучили по двох об'єктах, які обстріляли напередодні. Постраждав один чоловік, він у лікарні в стані середньої тяжкості. Основний удар прийшовся по енергетичній інфраструктурі. На даний момент уражено 4 станції. Ті 4 підстанції відігравали дуже важливу роль не тільки в постачанні електроенергії на Львівську область, а також для експорту електроенергії за кордон. Вони повністю знищені. Відтак у місті досі перебої із електропостачанням. Наразі 20% населення Львова залишаються взагалі без світла та гарячої води. Здебільшого це жителі багатоповерхівок. Є холодна вода, гарячої немає, світла немає. Було, але знов немає. Частина людей воду набирають із місцевих джерел. Такої паніки нема, як було 24-го числа, скажімо так, людей. По людях ходимо. Люди до всього звикають, і до війни так само. Я вважаю, що... Що з того буде, якщо всі будуть панікувати? Через проблеми зі світлом в одній із місцевих лікарень медики проводять лише екстрені операції. Чимало хірургічних втручань довелось скасувати навіть пацієнтам із прифронтових регіонів країни. На даний момент усі планові операційні втручання є зупинені. Ми виконуємо тільки невідкладні операції, які відбуваються у пацієнтів, у яких є життєві покази до цього. Це операції переважно спричинені кровотечами та іншими гострими хірургічними захворюваннями. Без світла у Львові залишилось чимало магазинів. Генераторів ніяких, ніхто нічого, місто нічого не надає, працюємо так. Мозольні камери працюють на тому холоді, який був вчора на морозило. Холодильник поки так, забираємо додому товар, який швидко псується, забираємо додому, і вдома тримаємо, на ранок провозимо. Незважаючи на проблеми із електропостачанням, хлібозаводом таки вдалося забезпечити людей найціннішим. Ні, більше привезли, більше. 3 їстки було, так достатньо. А якого більше вам привезли? Різного, і білого, і батона, і сірого. Непроста ситуація із міським електротранспортом. Майже половина трамваїв та тролейбусів у місті не курсує. Так що зміна стояла, ми прийшли на свою зміну. Не знаємо, допоки поломку виправлять. Вчора ми сиділи. Четверта ночі заїхали. Ми в депо заїхали четверта ночі. Струм коли дали? Дали струм, потім вагони там ще збиралися. Щоб люди могли дістатись на роботу, у Львові збільшили кількість автобусів. Пального на автозаправках наразі вистачає усім. У мерії уже з'явили, ситуація непроста. На ремонт обладнання на пошкоджених електропідстанціях потрібні місяці. Зі Львова Христина Жанко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.